Пане президент, згідно вашого доручення доповідаю, до міста прибули і приступили до виконання обов'язків військова адміністрація Херсонської області, військова адміністрація міста Херсона, військова адміністрація Херсонського району. Також приступили до виконання службових обов'язків Національна поліція та Служба безпеки України. ДСНС проводить відповідні заходи по розмінуванню. Займаємось відповідним поверненням міста до звичайної життєдіяльності.